приводом до цього є вбивство за версією тогочасного польського керівництва генерала Кароля Свірчевського українським упівцем Хріну. І це є офіційно приводом до того, щоб розпочати переселенську акцію «Вісла». Ліквідовувалася харчова база, людські ресурси одночасно, і відповідно підривалася сама ідея боротьби УПА за цю територію, адже тоді українські повстанці не бачили тут би місцевого населення, яке їх підтримувало і надихало на цю боротьбу.